Місто, яке поруч. Фотовиставка під такою назвою працює у Центральній бібліотеці Олександрії. Експозиція включає 25 робіт англійських художників і розповідає про історію сьогодення давнього англійського містечка Бат. Фотороботи передають красу старовинних римських лазень, витончених вітражів, величність споруд з каміння кольору меду, унікальність мосту з крамницями і доброзичливість звичайних жителів міста, що дружня до Олександрії і надає їй постійну підтримку. Виставку привезла українка за походженням, а нині жителька Бату Женя Шкіль, яка є засновницею фонду «Друзі Олександрії». Цього разу в неї був такий культурно-просвітницький десант, бо раніше вона нам обов'язково щось привозила, то приїжджали до нас генератори, то швидка для лікарні. А цей раз вона саме була на така мета – познайомити олександрійців із історією міста Бата. Ми хочемо теж зробити такий культурний десант, щоб підсилити і роль Олександрії, і відчуття Олександрії, емоції, які може подарувати Олександрія жителям міста Бата.